Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. 7 років сплачували іпотеку, а опинилися просто неба в домашніх капцях. Понад 2 роки б'ється за своє житло у Дніпрі родина Аділових. Їдло. У середмісті Дніпра відбулася акція, на якій людям пропонували страви, що рятували українців у Голодомор 1932-1933 років. 32 медалі різного гатунку – це здобуток спортсменів Дніпропетровщини на Кубку України з таеквондо ІТФ. Про це та інше більш детально. Битва за квадратні метри. Уже понад 2 роки її веде родина Аділових із Дніпра. Не маючи власного житла, люди позичили в банка 100 тисяч доларів і придбали 3-кімнатну квартиру на вулиці Дарницькій. Оселилися там в 5-ох – батько, мати, 2 синів та донька. 7 років після оформлення іпотеки жили, робили ремонт та сплачували фінансові зобов'язання. Проте у 2014 році банк, у якому Аділові взяли кредит, з ринку пішов, а сім'я не Незабаром опинилося просто неба. Чому люди залишилися без даху над головою та чи є шанси повернути втрачене житло, розбиралися журналісти «Відкритого». Власниками 3-кімнатної квартири по вулиці Дарницькій у Дніпрі родина Аділових стала у 2007-му. Аби придбати житло, взяли іпотеку у БТА банку 100 тисяч доларів на 8 років під 14% річних. Свої зобов'язання перед фінустановою виконували щомісяця. Так тривало до 2014-го. Коли пішли оплачувати, це наступний, допустим, чи в танці, це кредит, вже не було їх. Вони знаходилися на проспекті Гагарина. Було взагалі пусто. Это там написано була вивіска «Аренда». Чоловік розповідає, знайомі порадили не сплачувати за старими реквізитами, а дочекатися повідомлення від банку про нові. Однак, кажуть експерти, це була помилка. Вже за тиждень треба було забити на сполох і зайти на сайт банку. Там мала бути інформація про рахунки, тимчасового адміністратора чи ліквідатора фінустанови і дата ймовірних торгів проблемної заборгованості позичальників. Водночас і банк мав повідомити клієнта про відступлення боргів. Банк повинен повідомити, і сторона, яка стала кредитором, повинна була повідомити. Тобто все одно в результаті повинна була виникнути ще одна угода вже між новим кредитором і там кредитоотримувачем про те, що в них змінилися умови. Але про те, що в 2014-му БТА банк заступили кредитні ініціативи і АНД суд Дніпра зобов'язав позичальника достроково сплатити залишок за кредитом у 403 тисячі гривень, Аділова дізналися у 2018-му випадково, коли голова родини оформлював інвалідність. Кажуть, ні банк, ні суд, ні виконавча служба не надсилали жодних сповіщень. На запит відкритого, як виконавча служба спрацювала за рішенням суду, нам відповіли відпискою. Мовляв, нічого повідомити не можемо. Ви не сторона процесу. Натомість ми отримали відповідь ЗНД суду. Як бачається з письмових матеріалів цивільної справи, поштові конверти з судовими повідомленням про дату, час та місце розгляду справи, направленими за адресою місця мешкання відповідачів, повернулися до суду у зв'язку з закінченням терміну зберігання. За таких обставин судом прийнято рішення про здійснення розгляду справи в заочному порядку. Навесні 2019-го до Аділових вперше завітали колектори, а за 2 місяці людей з силою виставили з квартири. Ті опинилися на вулиці в домашніх капцях. Лише за 2 тижні дозволили забрати документи та деякі особи. Речі. За скільки років збирали, мені всі там. А це, ну, розрішили, я, ну, як положено. А одежду взяла, саме необхідне. Це все посуду там. Потім велика бібліотека у нас була, все залишилось там. Більше пару тисяч екземплярів книг взагалі. За незаконне вторгнення до їхнього житла Аділові подали заяву до поліції, прокуратури та звернулися до суду. Крім того, їм стало відомо, що на початку 2019-го кредитні ініціативи у Софіївському БТІ зареєстрували право власності на житло на Дарницькій, 9. 18 липня того ж року АНД суд частково задовольнив заяву Аділових. Заборонити ТОВ кредитні ініціативи, а також іншим особам, в тому числі суб'єктам державної реєстрації прав та державним реєстраторам, вчиняти будь-які дії щодо відчуження, у тому числі шляхом укладення договору купівлі-продажу іпотеки реєстрації майнових прав квартири номер 12 в будинку 9 по вулиці Дарницькій у Дніпрі, яка на праві власності належить ТОВ кредитні ініціативи. Всупереч рішення суду 30 липня кредитні ініціативи продали нерухомість. Новою власницею стала Олександра Орешкіна. Родина Аділових неодноразово намагалася дізнатися, як вона придбала житло, заборонене для продажу, і хто в ньому мешкає. Заново, вони ж письмо написали, що ми з вами оренду здали.
Ані Чичирк і в кредитних ініціативах. Яким чином вони продали квартиру після заборони суду? Телефон прес-центру мовчить, неговіркі оператори гарячої лінії для боржників. Зверніть увагу, з метою підвищення якості обслуговування ваша розмова зі співробітником буде записана. З 2020 року, кажуть Аділови, не отримавши запрошення на місцеві вибори, дізналися, що вже й не прописані у квартирі на Дарницькій, 9, хоча штамп і досі в їхніх документах. Не знають про нових власників житла і комунальники. К нам до сих пор приходять комунальні счета за квартиру, в якій ми не живемо, з 2019 року. От на сьогоднішній день сума составляє 56 669 гривень 39 копійок. Поневіряння Аділових триває понад 2 роки. Восени 2020-го вони подали касаційну скаргу до Верховного суду. Просили скасувати рішення судів першої та другої інстанції, запис Софіївського БТІ про реєстрацію права власності кредитними ініціативами і передати справу на новий судовий розгляд. Скаргу задовольнили частково. Указує, що в рішенні Верховний суд о тому, що неправильно ізбран був спосіб защити нарушеного права, а іменно необхідно було просити відмінити рішення регістратора, а не запись. Указання Верховного суда по даному ділу являється обов'язковим к применению судом низшої інстанції, в даному випадку апеляційним. Тобто вони обязаны учесть всі виводи, які указані в постановлении Верховного суда, і применить його в новому рішенні. Зараз родина орендує житло, але шанси повернути втрачене є, кажуть юристи. Расім Аділов – інвалід першої групи. Квартира була єдиним житлом. Крім того, він валютний позичальник, і в країні до квітня 2021-го діяв мораторій на стягнення боргів за валютними кредитами. А ще квартиру продали третій особі всупереч заборони суду. Тож тепер слово за Дніпровським апеляційним судом. Засідання призначили на 30 листопада. Альона Вітрова, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Паляниця з макухи та сіна, суп з качанів та узвар з кори дерева. Просто небо в Дніпрі влаштували акцію «Їдло» і запропонували дніпрянам скуштувати їжу, якою рятувалися українці в Голодомор 1932-1933 років. Страви з лушпиння та бадилля приготували діти-пластуни. Скуштувала поживу, що врятувала не одне життя, і наша Анастасія Вільхова. Тирси, соломи. Їдло. Саме так називали їжу часів Голодомору. Коли забирали навіть крихту хліба, у хід йшли не тільки лушпиня та шкірки овочів, а й навіть трава. Чимало дітей загинуло через те, що їхній організм не міг переварювати бадилля. Сім'я Миколи не стала виключенням. Ми вважали, що в нашому селі Голодомору не було. Бабушка розповідала, що її менший брат Вася, якому було 3 роки, він помер від Голодомору. Зараз їй 92 роки. Їй було 4 чи 5 років на той період. Вона могла їсти траву і калачики. А він був маленький, і його шлуночок не перетравлював цю їжу, і він помер від голоду. Пращурам Валентини пощастило більше. Її рідні вижили у Голодомор. Виживали, хто як міг. І худобу в ліс відганяли, і жернова в городі закопували. Всілякі були. У нас вдома до сих пір жернова ті, що закопували, ми їх відновили, поставили на них двигун і перетирають для хазяйства. Листопад 2021-го. Серце Дніпра. На вбраних столах зупа із качанів кукурудзи, коржики з трави, тирси та соломи і чай з кори дерева. Це, аби наживо показати сучасникам наїдки, дати змогу і скуштувати та розповісти про часи Голодомору. Сьогодні приготували страви за рецептами тих людей, які пережили виживших свідків Голодомору. Чому саме ці страви? Тому що, щоб наочно показати, наскільки в жахливих умовах перебували українські селяни в 32-33 роках. Їжу з минувшини готували діти-пластуни без олії та спецій. Діти його самі смажили і тут щойно навіть куштували. Кажуть, їсти можна. І головне, що відчуття ситості надовго залишалося, тому що воно довго-довго залишалося в роті. Така паляничка, вона могла на цілий день. Те ж саме кукуруза. Мололи її, я ж теж вважаю, що ці кукурузинки, вони спеціально розжовувалися, щоб довго відчуття голоду не повтали ні в якому разі. Пригощали їдлом усіх охочих для того, щоб люди могли зрозуміти весь відчай голодних людей, які харчувалися, чим доведеться. Це такої їсти нельзя. Невозможно
такое есть. Я не знаю, как люди выживали, но знаю, что в 47-м, когда тоже был голод, у меня мама была маленькая, ей 5 лет была, она такое ела, рассказывала. Вот я слышала, а сейчас попробовала. Это нельзя есть. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Бюджет участі «Діти» – такий проєкт започаткували в Кам'янському. З кожного району міста обрали по одній школі і запропонували старшокласникам подати власні пропозиції для покращення їхніх освітніх закладів. «Відкритий» підготував цикл сюжетів з кожної з трьох шкіл, які взяли участь у проєкті. Першою наші журналісти відвідали 37-му школу Кам'янського. Про її переможців – далі у сюжеті. Старшокласники 37-ї школи самотужки підготували 5 проєктів для бюджету участі. Для цього спочатку пройшли тренінги від Ради Європи, щоб навчитися розпоряджатися коштами, вміти знаходити потрібні товари. Найбільше голосів набрали 2 дитячі пропозиції – створення шкільного радіо та облаштування зони відпочинку на подвір'ї школи. Зона відпочинку – це круто, тому що діти зможуть на перерві проводити більше часу, дихати свіжим повітрям. В зоні відпочинку будуть лавочки, фонтанчики, м'які крісла будуть і тенісні стіл. Аліса Біла – авторка переможного проєкту «Шкільне радіо». Каже, воно покликане і навчати, і розважати. Будуть передавати, по-перше, правила поведінки в коридорах, наприклад, ось як себе поводити, наприклад, при епідемії також правила повідомляти. Нам пропонували таку ідею вітати вчителів і дітей з днем народженням, наприклад. Ось. Також будуть музика, під яку будуть робити фізхвилинки. А Михайло Мільчевський разом з однокласниками пропонував ідею шкільної велосипедної парковки. Бо, каже, чимало учнів та й працівників школи їздять на велосипедах, а залишати двоколісні – ніде. Ми хотіли зробити з нашої школи європейську школу, як міні-Голландію. Вже в Голландії дуже найпопулярний транспорт – це велосипед, ведь вони екологічні. От тому ми хотіли поставити велопарковку, щоб в нашому місті це чувствовалось. Проте проєкт велопарковки не набрав необхідну кількість голосів. Тож Михайло збирається подати ідею ще раз на наступних етапах бюджету участі. А вони будуть, говорить представниця департаменту економрозвитку Кам'янської міськради Людмила Гончаренко. Загалом виділено 180 тисяч гривень, але я наголошую, що це поки що експериментально. Ми вирішили на кожну школу розподілити по 60 тисяч, і відповідно в нас будуть профінансовані по 2 проекти переможці з кожного навчального закладу. Плануємо виділяти більше коштів вже в наступному році, і я сподіваюся, що більше навчальних закладів будуть брати участь в цьому процесі вже на постійній основі на загальноміському рівні. А поки що вже до кінця року 37-й школі виділять 60 тисяч гривень з міського бюджету Кам'янського на реалізацію їхніх проєктів-переможців. Учні, кажуть, долучаться до конкурсу й у 2022 році. У міськраді ж акцентують, якщо пілотний проєкт вийде успішним, його поширять на всі освітні заклади міста. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». 8 лялькових спектаклів онлайн. Цьогоріч фестиваль «Дніпропапт» через карантинні обмеження змінив формат. Більшість глядачів зможуть переглянути спектаклі онлайн. На офіційних сторінках фесту в соцмережах організована пряма трансляція. Через червону карантинну зону квитків було обмаль і їх розкупили майже за 2 дні. На «Дніпропапт» приїхали з виставами колективи з Ужгорода, Львова, Києва, Полтави, Черкас, Миколаєва та Гданська. Фестиваль відкрила вистав «Віслючок, який мріяв стати зіркою» Дніпровського театру «Ляльок». А фінішує виставою «Чарівна скрипка», яку зіграють актори театру «Ляльок» Равлик з Києва. Для театральних діячів «Дніпропапт» – це можливість показати себе та обговорити розвиток лялькових театрів, зокрема, як їх зробити сучасними та більш зрозумілими для глядача. Тому організатори не обмежилися традиційними виставами. Вони запросили також колективи-експериментатори. Ми пригласили, наприклад, вперше до нас приїхав театр з Ужгорода. Розумієте, це досить далеко від Дніпра з приводу географічного, і вони не просто цікавий театр, їх ідеї, гадаю, будуть корисними для багатьох інших фахівців театру «Ляльок». Як виховати актора саме театру «Ляльок», бо не кожен митець
хоче бігти в театр ляльок. Не кожен молодий студент, людина поступає на кафедру театру ляльок. Всі хочуть в драматичний театр. Балет гіпнотизує ніжністю. У Дніпропетровському театрі опери і балету «Шопеніана». Постановка без сюжету, натомість сповнена поезією та грацією. Спостерігала за виступом наша Дар'я Пшенична. За кулісами Дніпропетровського театру опери і балету – тиша та хвилювання. Хтось налаштовується морально, а хтось відпрацьовує рухи. Лічені секунди і завіса розсунеться, оголюючи простір сцени. На тлі романтичного пейзажу перед глядачем трупа танцівниць. З першими звуками шопенівського ноктюрну танок немов зітканий із мрій жіночності та ніжності. Все те, без чого просто не можна уявити балет Шопеніана. Однак таким легким і безтурботним бачить виступ глядач. І лише його виконавці знають, які складнощі під мережевом ніжності. Це дуже легкий балет, особливо на вид, але є партії там і не особливо легкі, тому що багато прыжків, багато корпусу, потрібно давати ніжність зрителю, тяжелі естетичні пози, дуже довго потрібно тримати прогиб, всі ми сеї воздуха і практично не касаємося пола ногами. 22 балерини зачаровують, захоплюють та наче гіпнотизують глядачів. А в центрі краси та грації – юнак, що закоханий у мрію. Ощущаю, ну, ответственность как бы один, ну, надо очень хорошо танцевать для этого. Это фокинская хореография, она очень, так сказать, специфическая того времени и очень, ну, как сказать, трудно войти в этот образ, передать эту манеру. Різні хореографічні постановки Шопеніани поєднує настрій. Глядач відчуває його найтонші нюанси та відтінки. У Дніпропетровському театрі опери і балету Шопеніана у тандемі з балетом «Пахіта». Проте, зазначають хореографи, це дві різні історії. Ці два балети відрізняються своєю специфічною хореографією, своєю стилістикою. Вони абсолютно різні. Если «Пахита» – это такое праздничное, мазурочное, более веселое, скажем так, может, радостное. А «Шопеняна» – это оттанцовывает настроение музыки девочки. И поэтому это бессюжетный балет, просто хореографические миниатюры на музыку Шопена. На думку хореографа, танець має не лише вражати, але й проникати в душу. Саме це протягом багатьох років і вдається зробити балету. Задоволені глядачі аплодують, не шкодуючи долонь. Та переповнені емоції повертаються до театру знову і знову. Дар'я Пшениша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Постують і очищують душу та тіло. За 40 днів до Різдва у християн розпочинається одноіменний піст. Він найтриваліший, але не найсуворіший. В деякі дні віруючим дозволяється навіть їсти рибу та морепродукти. Священники кажуть, мета посту не лише в отриманні від скоромної їжі, але й в духовному очищенні і самодисципліні. В ці дні варто не сваритися і не лихословити, пробачити всі образи та віддати борги. Проте їстівний піст має бути розумним, адже зірватися можна і з пісними стравами. Духовники радять зменшити кількість їжі хоча б в один з днів Різдвяного посту, а зекономлені гроші витратити на благодійність. Іменно пост, як духовна тренування, направлена на те, щоб сквозь года, сквозь всю свою життя навчитися здержувати ті негативні проявлення, про які ви говорите, які проявляються в нашому умі, в нашому серці. Это не значит, что вот мы будем сейчас поститься, тут все здесь, кто находится, и 7 января мы выйдем на рождественское богослужение какими-то другими. Может быть, у нас ничего не поменяется, но у нас будет некий духовный опыт. Великий, інклюзивний, енергоефективний – таким буде новий басейн у Кривому Розі. Його зводять у центральному міському районі на вулиці Олександра Поля. Вже готовий фундамент майбутньої двоповерхівки. Нині працюють над стінами.
Криворізький басейн буде 25 метрів завдовжки і 12 завширшки. Матиме 6 доріжок, а також триступеневу систему очистки води. Будівля буде доступною для людей з інвалідністю. Її оснастять пандусами та підйомниками. Встановлять показчики шрифтом Брайля. У нас дуже маленький басейн є в парку Гагаріна, але він дуже маленький. І там діти не можуть, маленькі діти, купатися, тому що він дуже глибокий, тому нам він не підходить. А такий басейн дуже доречний для тих діток. У мене дитина, особлива дитина. І я вважаю, що, і ми чекаємо, і вважаю, що дуже правильно, що він стоїться цей басейн. Двоповерхова будівля майбутнього басейну буде енергоефективною. У спорткомплексі облаштують просторий вестибюль із зоною рецепції, гардеробну, буфет, кімнати персоналу, а ще тренерські роздягальні та тренажерну залу. За кількістю людей, які займаються спортом, Кривий Ріг займає одне з провідних місць в Україні. І цей об'єкт надасть нові додаткові можливості для занять спортом і молоді, і дорослим. А поки що будівельники формують стіни, готуються до перекриття підвальних технічних приміщень. Уже готовий ґрунт на зворотню засипку. Після того, як буде відлита до нуля в цілому, роботи ведуться згідно графіку. Ми бачимо, встановлюється опалубка, перестановлюється згідно виробничого процесу. Не заважає ні пора року, ні погода. І плануємо найближчим часом, тобто десь до перша декада січня місяця 2022 року, вже перекритись і піти наверх уже з верхніми конструктивами. Завершити всі роботи планують до кінця 2022 року. Вже наступного року все населення Кривого Рогу зможе ходити до басейну, навчатися плавати, бути здоровими та сильними. Така програма діє по всій Дніпропетровській області. Ще декілька майданчиків у Слобожанському та в Нікополі також будуються басейни. Ми всіх запрошуємо до активного стилю життя, бути здоровими та сильними. Одночасно у басейні зможуть прийняти понад сотню людей. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий». Медальний дощ в Івано-Франківську. 9 золотих, 9 срібних і 14 бронзових. Саме стільки нагород завоювала команда Дніпропетровської області на Кубку України з Таеквондо ІТФ. Також не пасли задніх представники Дніпропетровщини і на домашньому юнацькому Кубку України. За підсумками обох турнірів спортсмени вперше піднялися на срібну сходинку п'єдесталу в командному заліку всеукраїнських змагань. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Так тріумфально повернулися додому дніпровські спортсмени з Таеквондо ІТФ. Два кубки і 32 медалі різного гатунку. Емоції зашкалюють, зізнається головний тренер збірної Дніпропетровської області Олександр Денисов. В цьому році, ну, произошло то, що і должно було произойти. Всі після длительного перерыва, после наших всех карантинных зон, все были голодные, поэтому все полетели на соревнования и все-таки сделали эту Украину, сделали успешно. Щосили молотить боксерську грушу один з героїв змагань, 18-річний Олександр Мирошник. Перемагати на Кубку України для нього вже звична справа. Цього разу на турнірі в Івано-Франківську дніпрянин переміг усіх суперників у вазі до 58 кілограмів. А у фіналі ефектно виграв у представника Херсона. Ну, это был финал уже. Я понимал, что смогу выиграть его и показать какой-то красивый удар уже. Ну, соперник был послабее, и вот я уже сделал красивый удар торнадо. Проте фінал у вазі до 52 кілограмів вийшов виключно дніпровським. У так званому дербі сильнішим виявився Максим Чорнодуб. 18-річний чемпіон каже, переможну стратегію вигадав вже під час самого бою. Я работал, как я всегда работаю. Как бы были моменты, в которых у меня, конечно, не получалось, но я быстро придумал новую стратегию, и она, как бы, можно сказать, входила в бой. Зовсім юна Анастасія Твердовська тримає в руках свою першу золоту медаль. Дівчина згадує, дуже хвилювалася, особливо у фінальному поєдинку із киянкою. Це було дуже страшно. Перший раз, не знаю, очень сильно волновалась. Самый тяжелый бой – это был самый последний. Девочка хоть была и ниже меня, но она очень хорошо заходила на руки. Ну, можно сказать, почти боксерша. Она очень хорошо работала. Было очень сложно с ней.
Ще одна золота медалістка Анастасія Кіпкало, спортсменка, розповідає, у фіналі взяла реванш за минулорічну поразку. Це була скоріше перша Україна, на якій я зайняла перше місце. Тому що в минулому році я проіграла суперниця в полуфіналі, і в цьому році у мене вийшло вийти все-таки в фінал і виграти у цієї ж суперниці. Пишаються своїми вихованцями у Дніпровській дитячо-юнацькій спортивній школі боксу і єдиноборств. Вони на правильному шляху, каже директор закладу Олександр Багацький. Наша дитяча юнацька спортивна школа бокс і єдиноборства від душі поздравляє ребят, зайнявших призові місця в Кубці області, Кубці України. Также мы хотим поздравить тренеров, которые хорошо наладили тренерскую работу, которые серьезно относятся к своей тренерской работе. Наразі спортсмени готуються вже до відповідальних стартів наступного сезону. У лютому пройде чемпіонат України у Вінниці, а з 25 березня у Хорватії стартує чемпіонат Європи з таеквондо ІТФ. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і не перемикайте!